Законопроект стосовно мобілізації чоловіків від 18 до 25 років. Як в першому читанні, коли ухвалювали, була також норма в цьому законопроекті стосовно того, щоб демобілізувати тих, кого мобілізували цю відповідну категорію громадян. Чому дана норма була вилучена до другого читання і чи буде окремо, наприклад, голосуватися те, щоб їх демобілізувати або вони будуть мобілізовані і надалі? Всі питання, які стосуються зміни в мобілізаційних законопроектах чи питань демобілізації, ми обов'язково проговоримо з Генеральним штабом, з Міністерством оборони. Представники Генерального штабу надавали нам в закритому форматі цифри на сьогоднішній день тих людей, які мобілізовані в цьому віці. І позиція Генерального штабу була на сьогоднішній день, знову ж таки, що вони не можуть демобілізувати цих людей, тому що просто немає ким їх замінити. Процес мобілізації йде за новими правилами, які були прийняті декілька місяців тому. Якщо будуть тенденція по мобілізації, по тих цифрах, які ми на сьогоднішній день маємо, по мобілізації кожного місяця, то буде розглядатися питання демобілізації, в тому числі цієї категорії. Європейська солідарність, зокрема, заявила про те, що насправді була досягнута домовленість, що протягом 2 тижнів буде окремий законопроєкт про демобілізацію вже мобілізованих від 18 до 25. Ви кажете протилежне, так? Я не кажу протилежне, я кажу про те, що ми обговорювали це питання на комітеті. І представники Європейської солідарності, в тому числі, були на засіданні, коли були представники Генерального штабу, і на сьогоднішній день є питання якраз таки від Генерального штабу, що таким чином ми не можемо демобілізувати. Чи змінять позицію Генеральний штаб там, чи Міністерство оборони, а разом з тим комітет через 2 тижні, ну, знову ж таки, подивимося, якщо Генеральний штаб побачить, що у них є можливість така про демобілізацію. Можливо, буде рішення змінити.